Я бачу, що в когось руки не піднімаються. Ну і не розумію, жінки поруч можна зачепити. Якого чоловіка на жінку рука підніметься. Давайте спробуємо. Да, 3-4, 3-4. О! Ну, непогано. Непогано. Потім знову співаю, їм було байдуже, ви знову танцюєте, як хочете. Потім я співаю складні слова вау-вау-вау. На ці складні слова треба зробити ще складний рух такий вау-вау-вау. Тут проблема в тому, що дуже швидко треба робити. Вау-вау-вау. Я швидко це говорю, треба швидко зробити. Вау-вау-вау. Давайте пробуємо. 3-4, 3-4. А, ну бачу, у вас все виходить. І так, вау-вау-вау. Так весь концерт. Thank you.